200 кілометрів від Дніпропетровська – Покровський район. Саме тут активно реалізують програму розвитку села та створюють кооперативи. Місцеві мешканці прийняли цю ініціативу, та виявляється, не все так, як на папері. У молочній арифметиці розбиралися журналісти деталей. Збір, транспортування, зберігання та розливання – це головні витрати, які закладають виробники у вартість молочної продукції. Як виявляється, дорогою до покупців її ціна збільшується в 4 рази. Пані Антоніна створила власну мініферму. 150 тисяч їй дали за обласною програмою підтримки села, ще 150 взяла у кредит. Сіно заготовляють самі, у господарстві 9 корів, але поки лише 6 дають молоко. Та й майже 95% прибутку йде на погашення позики. В даний момент ми 100 літрів в день зараз надаємо. Читаємо нормально. 2 гривні за літру базисна ціна – мало, дуже мало. А ось працівниця кооперативу «Світанок» розкриває більш цікаву інформацію щодо ціноутворення на молоко. Ціна 2 гривні плюс за качественне молоко. Якщо ми здадимо молоко з жирністю більше, ніж базисна 3,4%, значить кожен здатчик за 0,1 єдиниці жира більше базисного молока отримує 6-7 копійок. Віталій, директор великої агрофірми у регіоні, каже, тваринництвом люди займаються від безвиході, бо іншої роботи в селі немає. В його господарстві майже 1000 голів великої рогатої худоби, з них 600 дають майже 9 тонн молока щодня. Підприємство напряму співпрацює з заводами, тому і закупівельна ціна вища, ніж у селян. Ціною на молоко ми не задоволені на сьогоднішній день, тому що в прошлому році середня реалізаційна ціна по господарству вийшла 3 гривні 85 копійок, то на сьогоднішній день 3 гривні 20 копійок. Усього велике сільгосп-підприємство має у день майже 28 тисяч гривень. Корми, податки, зарплата та оренда землі з'їдають більшість грошей. До речі, подібна ситуація з виробниками справжнього молока спостерігається по всій країні. Селяни вважають, що держава повинна втрутитися в регулювання цін. Сьогодні якраз дійсно є проблема в цілому по Україні в зв'язку з тим, що Росія заборонила закупляти сири у наших виробників, я маю на увазі виробників українських. А якщо немає попиту, то безумовно, в першу чергу це відчуває товаровиробник. Переробні підприємства через казначейство виплачують дотацію товаровиробникам. Але селяни ці гроші не бачать. Отже, молочна галузь в Україні – колос на глиняних ногах. Дмитро Вронський, Андрій Гречников, деталі.